Привіт, друзі! Мене звати Макс Куратов, і сьогодні за один вечір я навчу вас створювати інтернет-магазини. І найстрашніше два слова, які ти сьогодні почуєш, це хостинг і домен. Нещодавно до мене звернулася людина і каже: Макс, мені треба інтернет-магазин. Я почесав репу і розумію, що я спеціалізуюсь зараз на Webflow і Framer. Це найголовніша тематика, про яку я буду розповідати на цьому каналі. Але я розумію, що створення інтернет-магазину саме в Webflow і Framer – це не дуже гарна ідея. Ідея, саме я радив створювати інтернет-магазини, це в Weblium, оскільки там вже зашито дуже багатий функціонал, який дозволяє тобі сконструювати і фільтри, і категорії, і підкатегорії, і карточки товару, і параметри, і налаштування корзини. І мало того, можна підключати як платіжну систему, так і способи доставки. Так що, мій друже, сідай зручніше і ми розпочинаємо. І так, мій друже, Weblium. Weblium – це платний продукт. Це було б дивно, якщо б якийсь то конструктор сайтів був би безкоштовний. В межах Weblium ви не платите за хостинг. А що таке хостинг? Це місце, де знаходиться твій сайт. А домен – це ім'я вашого сайту. facebook.com. umapalata.space. Це все домен. Тобто, давайте взагалом. Що таке сайт? Сайт – це папка, в якій є якісь то імейджі, джаваскрипти, коди, але в цьому нам не потрібно розбиратися. Все, що нам потрібно розуміти, що папка – це сайт. У цій папці повинне бути ім'я. Ім'я – це домен. Домен коштує, приблизно 400 гривень в рік. Коли у нас є папка, є ім'я цій папці, нам треба її кудись покласти, щоб світ побачив ваш сайт. Так ось місце, де знаходиться ваш сайт, це є хостинг. Коли ви використовуєте Weblium, ви не платите за хостинг. Weblium і вважається хостингом. Якщо б у вас був би сайт саме після це, вам би обов'язково його треба було би покласти на хостинг та оплатити цей хостинг. Приблизно 1000 гривень. Скільки коштує Weblium? Так, давайте зразу. Це ніяка не реклама. З першого відео я вам обіцяв, що буду з вами відвертий і давати лише ті інструменти, якими я сам користуюся. Щоб створити сайт, кнопка «Створити сайт», в цьому переліку він буде у вас відображатися. І щоб проплатити сайт, нам треба придбати підписку. Давайте зразу подивимося, скільки вона коштує. Що я зразу раджу, це щорічна оплата. Ви вже економите 44%. Ціна виходить $60. Це приблизно 2400 гривень. І що я хочу тобі подарувати? Натискай купон. В описі під цим відео ти знайдеш інструкцію. Першочергово ти переходиш за цим посиланням. Після чого копіюєш промокоди, повертаєшся, якщо ти хочеш проплатити, вставляєш промокод, і тобі буде знижка 25%. І того на рік $45, і у тебе готовий інтернет-магазин. Тепер, мій друже, сідай зручніше і диви покроково, як створюються інтернет-магазини. Ну що ж, перше, що ми повинні зробити, це створити сторінку. Створити сторінку, і у нас є декілька варіацій створення інтернет-магазину. Перше – це вибрати шаблон, куди я натиснув, ось «Створити сайт». Вибрати шаблон, є у нас в цьому переліку категорія «Магазин», або зробити кастомний інтернет-магазин з нуля, де ми підключаємо і шаблони, і стилі, і самі конструюємо блоки. Але, щоб не витрачати ваш час, я зроблю це на базі шаблону, оскільки мені не вистачить і 24 години, щоб написати контент, створити візуальний контент. Але, забігаючи наперед, коли ти створюєш інтернет-магазин, завжди розпочинається з аналізу конкурентів. В пошуковому рядочку Google вбивай тематику свого сайту та відкривай, хоча б 50 сайтів. Та диви якісь фічі, які повторюються не одночас на багатьох сайтах. Це значить, що це якась робоча гіпотеза, яку ти можеш використовувати у своєму сайті. Також те, на що ти повинен звертати увагу, це з яких блоків складається сайт. Ти вже зможеш, як мінімум, в голові собі намалювати якусь послідовність блоків. Я хочу вибрати цю тематику. Клацаю сюди, переглянути. Якщо цей шаблон задовольняє вас, натискаєте кнопку «Редагувати». В своєму випадку я вже створив цю сторінку. Що я хочу відтворити в сьогоднішньому відео? Не дивлячись на те, що у нас доволі таки багато є категорій, також підкатегорій, клієнт вирішив на головній сторінці
залишити лише 4 категорії. Це та ціль, яку я преслідую у сьогоднішньому відео. І, наприклад, там теми. Перейти. Як тільки я перейду до теми, у мене є підкатегорії, але є позиції, які відносяться до цієї теми. Я не буду в сьогоднішньому відео створювати підкатегорії, але розповім як. Моя задача, щоб на головній сторінці було 2 клікабельних імейджа, при клікі на які мене перекидало на сторінку з карточками товару. При клікі на якусь позицію у мене відкривається вже карточка товару з описом даної позиції, яка має також хлібні крошки. Що таке хлібні крошки? Це весь шлях до конкретної сторінки. Що це мається на увазі? Що є у нас сторінка, яка знаходиться в підкатегорії свічки-палички, категорії свічки, і ще найголовнішою категорією це для тортика. І все це знаходиться головна сторінка магазину, де ти можеш класнути на любу частину цього шляху. Наприклад, хочу свічки, і мене перекинуть на категорію свічки. Також у мене буде корзина, де буде у нас поля для вводу, спосіб оплати, а також ми підключуємо спосіб платежу. Все, харе трендіти, давайте працювати. Ну що ж, є у нас сторінка. Давайте перейдемо до неї і подивимося, що вона складається. По-перше, це головна сторінка, яка об'єднує всі 6 сторінок. Звідки я знаю, що 6 сторінок? Бо при виборі якогось шаблону там пишеться кількість сторінок. Всі ці сторінки знаходяться в цьому переліку, а також у нас є вкладка «Магазин», де є сторінка товару, сторінка категорії, результат пошуку нам не потрібен, і домашня сторінка нам не потрібна. Що не скажеш про кошик? Кошик ми обов'язково також будемо налаштовувати. Давайте повернемося до головної сторінки. І з чого вона складається? Це послідовність блоків, де у кожного блоку є колонки. У цьому випадку їх 2. І мало того, у кожній колонці є якийсь контент. Клікай сюди, ми можемо щось там додати. Повернутися назад. Друже, все це я розповідав дуже докладно в цьому відео. А також є у мене відео під назвою «Блоки, колонки, елементи», відео 7 хвилин, обов'язково його подивись. Будеш як риба в воді, коли конструюєш любий блок. Так, де перелік наших товарів? Ось, у нас нема категорії, у нас є переключалка, де при клікі на цей таб у нас є відповідний товар. Це мене не влаштовує. Я хочу створити блок, де в блоку у мене буде лише 2 картинки. Де одна картинка це буде категорія Evergreen, і друга категорія – це кактуси. Погнали! Створюємо новий блок. При клікі на цю кнопку у нас є перелік блоків, які ми можемо додати на наш сайт. І кожен блок ми можемо ретикувати. Ви не будете заручником цього блоку. Ви можете видаляти все те, що вам не потрібно, або додати. Так, що мені потрібно? Послуги та продукти. Так, виберу цей блок. Окей. Так, по-перше, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, Small 14. Small 14, бо я вже пам'ятаю, який там розмір шрифту. Так, жирний, зелений, окей, і цей елемент перетягую догори. Окей. Перше, що я хочу зробити, це видалити, щось не туди, назад. Так, видалити сервіс 2, сервіс 3, сервіс 3. Мені легше спочатку налаштувати позицію номер 1, а потім її здублювати. Те ж саме це буде стосуватися карточок товару, коли ми будемо в каталозі їх створювати. Легше створити одну, налаштувати, і потім Ctrl-C, Ctrl-V і переналаштовуєте. Навели сюди, так, звичайний, у разі наведення. Яку картинку ми тут будемо розміщати? У попередньому відео я знайомив вас з прикольною нейросеткою, де ми можемо закинути сюди імейдж, та на базі штучного інтелекту він нам домальовував задній план. Давайте я повернусь сюди. Ось дивіться, яку красоту він може створити. Переходь за посиланням, я тут закріплю тобі також відео. Закинув сюди імейдж карточки 1 і карточки номер 2. Та на виході у мене вийшло ось такі 2 варіанти. Окей, звичайний, налаштування, завантажити, та завантажив перший імейдж. У разі наведення заголовок мені не потрібен.
Хоча, хай буде це кактуси, опис я не хочу, кнопку я не хочу, хоча пускай буде. І завжди показувати заголовок. Да. Ну, що мається на увазі? Неважливо, ми знаходимося в звичайному режимі чи у разі наведення. Я завжди хочу, щоб у мене був заголовок. Так, окей, кнопка. Детальніше. Окей, налаштуємо цю кнопку трішечки пізніше. 3 крапки, клонувати. Давайте замінимо місцями. Звичайний, налаштування, завантажити. Все, чудово. Є у нас 2 позиції. Ця колонка мені не потрібна, видаляю її, окей, і тепер це сміло можна видалити. Тепер давайте створимо категорії, тобто сторінки категорії. Для цього, мій друже, тобі треба перейти в налаштування сайту, магазин. Давайте домовимося так. На протязі всього відео я завжди буду казати, що це ми зробимо в кінці. Це я маю на увазі, що ми в кінці зайдемо в налаштування і все настроїмо. Хоча це можна робити, хоч там на кожному етапі. А що нам потрібно? Категорії. Давайте створимо категорії. Додати категорію. Назва першої категорії. Окей. Фотокатегорію. Зберегти. Навіщо ми це робимо? Лише тому, щоб у нас на руках була ссылка конкретної категорії, яку ми прикрутимо до того квадратика. Повертаємося, додати категорію, кактуси, зберегти. Якщо у вас є задача створити ось такі підкатегорії, для цього додати категорію, і я хочу створити підкатегорію. Підкатегорія. Головна категорія у нас кактуси. Окей, тепер у нас є категорія кактуси, яка включає в себе підкатегорію кактуси. В даному випадку вона нам не потрібна. Але ти повинен знати, як це робиться. Переходимо в кактуси. І є у нас також вкладка SEO. Не лініться і завжди, де ви бачите SEO, прописуйте так називаємий title і description. Просто народі це заголовок та підзаголовок, де він буде відображатися. Якщо ви скопіюєте конкретну сторінку, в даному випадку, кактуса, то у нас буде лише заголовок та ссылка нашої підкатегорії. Якщо ти пропишеш description, це опис, то в тебе буде, давайте напишу, то при копіюванні та кудись вставленні у вас буде title та description. Я завжди рекомендую прописувати тут якомога релевантну назву. Наприклад, так, продублюю, наприклад, заголовок. Окей. Не сильно буду заморочуватися цим, просто залишу цей текст. І якщо ти не хочеш, щоб індексувалася ця сторінка, то натисни цю кнопочку. Не індексується, це що мається на увазі, що поискові роботи не будуть враховувати цю сторінку як існуючу. Для інтернету цієї сторінки немає. Ось що таке індексація. Окей, URL. У нас є назва нашого домену, shop – це магазин, cat – це, собственно, карточка, та назва нашої категорії. Я хочу так і залишити. Тут, мабуть, буде набагато зручніше її скопіювати. Ctrl-C – зберегти. Все те ж саме ми повинні зробити для категорії всі рослини. Продублюю вкладку. Тут я буду налаштовувати, а тут я буду працювати у самому редакторі. Повертаюся до головної, натискаємо на кнопочку, налаштування кнопки, і що ми повинні зробити при натисканні на цю кнопку? Перейти на сторінку, відкрити попап, перейти до блоку на іншій сторінці, нас цікавить веб-адреса. Окей. І сюди ми прописуємо ось цю назву. Відкрити в новій вкладці ні, оскільки ми знаходимося в рамках одного сайту. Також є відстеження натискання кнопки, це вже тематика аналітики. Якщо буде цікаво, я з радістю розповім якось в наступних відосиках. Цю кнопочку ми налаштували, те ж саме зробимо з цією кнопкою «Опублікувати». І давайте переглянемо, як це все працює. Є у нас 2 категорії, клацаємо, давайте сюди детальніше. Чому детальніше я написав, якщо у нас сайт англомовний? Ось що ми маємо. Продукції 0. Чому? Оскільки ми їх не налаштували і навіть не створили. До чого я пропоную нам перейти.
повертаємося у редактор і давайте попрацюємо з нашими карточками товару. Де знаходяться наші карточки товару, якщо ми створили шаблон, або де створити ці карточки товару, якщо ми робимо сайт з повного нуля. Якщо ми знаходимося на шаблоні, хоча ні, не буду навіть вас путати. Давайте я вам покажу, як зробити при наявності шаблону, або в тебе його нема. Налаштування сайту, магазин. Як ти вже зрозумів, що всі настройки магазину знаходяться якраз в цій вкладці магазин. Товари. Ці товари ти можеш як експортувати, так і імпортувати. В даному випадку, якщо ми використовували шаблон, у нас є вже позиції. При створенні нової карточки товари я рекомендую нажимати сюди на 3 крапочки та копіювати. Чому копіювати? Оскільки при натисканні на цю карточку товару у тебе вже є всі настройки, які ти проробив для карточки номер 1. Як правило, всі ці характеристики будуть ідентичні, лише, наприклад, там назва різна, ціна різна, а якісь елементи будуть повторюватись на всіх карточках. Можеш редагувати, клонувати або видавати. Переходимо на цю карточку і дивимося, з чого вона складається. У нас є також вкладки загальні, SEO, схожі товари, параметр товару. По кожній вкладці ми зараз пробіжимося, але найголовніше знаходиться в загальній вкладці. У нас є можливість закидати сюди імейджі, ось навіть написано максимальний розмір зображення 10 МБ. Ну, це кощунство викладувати фотки по 10 МБ, бо кожен непотрібний мегабайт буде негативно позначатися на швидкості загрузки сайту. Кожні фотки, які ти будеш використовувати для створення інтернет-магазину, проганяй через цей сервіс. tinopng.com. Це сервіс, який стискає вагу вашого зображення без втрати якості. Title Description, вся ця термінологія для тебе вже знайома, це на нашій мові заголовок та підзаголовок. Звичайно, у тебе буде це все, мабуть, на українській мові, російській, іспанській, яку ти вибереш, але дуже важливо, я потім покажу, коли ми дійдемо, як я вам казав, дійдемо до налаштування самого інтернет-магазину. Так, артикул не обов'язково, код товару він автоматом ставиться, опубліковано чи чернетка. Якщо чернетка, він поки не буде опублікований. Далі ціна вказуйте, не дивлячись на те, яка валюта виставлена, оскільки тут, скоріш за все, бакси. Всі ці настройки будемо робити в налаштуванні самого інтернет-магазину. А якщо у тебе є знижка, ти можеш указати її в якійсь константі або в відсотку. Ну, наприклад, 5%, ціна буде $28. Якщо в доларах 5, 33 мінус 5, 28, якщо в відсотках, то 33 мінус 5% буде 31,35. Так, наявність. Давайте зробимо так. Я паралельно відкрию сторінку самої карточки товару і візуально буду показувати, де що і що за що відповідає. Title, Description, код, ціна і зверху буде статус вашого товару. Ну, в наявності чи не в наявності. Як це перевести на англійську мову? Це лише коли ти зміниш мову самого сайту. І все це автоматично переведеться. Категорії. Додати категорію. Кактус. Зберегти. Атрибути. Додати атрибут. Не знаю, навіщо тут 4 позиції. Вибирайте завжди кастомні. Вони всі однакові. Що таке атрибути? Атрибути. Якщо ми перейдемо до вкладки цього сайту, перейдемо до якоїсь карточки, є подробиці та характеристики. У кожного товара буде ось ці атрибути. Які атрибути придумати для кактуса, я не знаю. Отже, пишу від балди. Глечик, пускай буде глина. Ти можеш створити енну кількість цих атрибутів. Найголовніше, що ти повинен розуміти, що атрибути будуть відображатися у цій частині. Окей, з цим розібралися. Далі. Вкладення. Що це таке? Ти можеш підгрузити сюди якісь документи. Цей документ буде також відображатися як атрибути з назвою вкладення. Ну, де це актуально? Ну, наприклад, ви займаєтесь продажем кросівок. Непогано було б підгрузити сюди якийсь там вордовський документ, ну, навіть чпек. Чпек – це формат звичайної картинки, де буде розбірна таблиця, як підібрати вірно розмір. Довжина стопи, наприклад, там 37 сантиметрів, це 42 розмір, там 38 – це такий-то. Або якщо ви продаєте там, наприклад, футболки, це оця відстань, оця відстань, оця відстань.
твого тіла, і на базі цих показників він тобі буде рекомендувати потрібний розклад. Ну, логіку ви вловили. Окей, ну давайте підгрузимо сюди попросту якусь картинку, щоб розуміти, де це буде відображатися. Чисто ради приколу цю там картинку сюди завантажу. Так, додати лейбл. Що таке лейбл? Ну, давайте я напишу SEO, і ви зразу все зрозумієте. У вас будуть карточки товару, де з лівого чи з правого боку, де ви там налаштуєте, ось така фігулінка SEO. І таких лейблів ви можете створити безліч. Це новинка, знижка, топ-продажів, обмежений, безкоштовна доставка і так далі. Також ви можете налаштувати зовнішній вигляд цього лейблу. Не дивлячись на це, що ми можемо це потім все зробити в налаштуванні магазину. Ну, давайте перейдемо. Окей, налаштування вигляду. Так, ми тут не закінчили. Зберегти. І нас автоматом перекинуло в налаштування, де буде вкладка «Картка товару». І у нас що? Які у нас можливості є? Це показ зліва, показ справа. І тип – це круг, прямий, закруглення. Ну, тут дивлячись на те, що ви будете писати. Якщо ви будете один символ писати, наприклад, там відсоток або нюв написати, і ви розумієте, що це в рамках вашого колу влізе, тоді використовуйте круг. Якщо ви розумієте, що у вас буде якесь там слово по типу новинки, то, ну, звісно, це буде вже прямий чи закруглений якісь края. Давайте так і залишимо. Все це ми не супроводжуємо ніяким натисканням на кнопку по типу зберегти. Давайте повернемося просто назад. Налаштування сайту, магазин, товари. Ну, повернемося до наших позицій. Ну і в налаштуваннях ви можете вибрати колір цього лейбла. Рухаємося далі. SEO. Ви пам'ятаєте, що title description повинен навіть бути у кожній позиції. Ну, хто його знає, може ви будете продавати через Instagram, ну там Telegram, де буде посилання на конкретну позицію. Знову є можливість не індексувати цю позицію. Заголовок і опис, якщо ви залишите пустим, у вас продублюється з загальних назва товару і опису. Так що можете тут нічого не писати. Є у нас URL товару, та також ви можете вставити сюди ключові слова, які поможуть вам з точки зору SEO-оптимізації. Пропишіть якісь ключові слова, які пов'язані з конкретною позицією, схожі товари. При виборі якоїсь позиції у вас є можливість знизу показати «Вам також може сподобатися». Ну, що нам може сподобатися? Або ми можемо показати випадкові товари з конкретної категорії, або ви можете прикріпити сюди конкретні товари. Параметри товару. Ну, давайте на прикладі iPhone я вам розповім, що таке параметри товару. В рамках однієї позиції, наприклад, давайте сфантазуємо, що ми там продаємо айфони. А у нас є iPhone 14 Pro, Pro Max. Так, щоб не створювати для кожного варіанту нову позицію, ми можемо все продавати в рамках однієї карточки товару. То, що це мається на увазі? Ми переходимо на позицію iPhone 14, і у нас буде можливість вибрати параметр Pro, Pro Max, Mini. Мало того, при виборі цього параметру ми можемо змінити ціну, відображати конкретну фотографію. Ще параметри – це у нас є пам'ять. Вона може бути 64, 128, 256. І ще один параметр – це може бути колір. iPhone може бути і червоний, і чорний, і білий. І ось прикиньте, скільки варіацій лише, якщо ми додамо 3 параметри. Може бути міні красний 64, Pro Max чорний 256. Не дивлячись на те, що у нас тематика нашого сайту кактуси, давайте зробимо параметр конкретно для iPhone 14, щоб ви наглядно розуміли, як це все налаштовується. Колір. Також у нас є параметр. Навіть неважливо, що ми з цього виберемо, завжди вибирайте кастомний. І самі пишіть назву цього параметру. Так, пам'ять. Окей, додати. Також у нас є параметр кастомний, модель. І дивіться, ви додали лише 3 параметри, але дивіться, скільки у нас варіантів, де для кожного варіанту ми можемо підгрузити фотку, для кожної позиції ми можемо указати ціну, для кожної позиції ми можемо указати, наявність чи не в наявності. Ось що це за монстр інструмент параметри товарів. Отже, ми бачимо, що у нас є позиція, яка включає в себе 36 варіантів, де у кожного варіанта є своя фотка та своя ціна. Так, ну що ж, давайте перейдемо до неї. І тут є чарівна кнопка «Попередній перегляд».
Натискаємо та давайте подивимося, що таке параметри. Ну, дивіться, є у нас карточка товару. Але у нас ще додавались такі параметри, як Pro, колір та пам'ять. Ну, наприклад, я хочу Pro Max, не червоний, а білий, і пам'ять 256. Візуально нічого не змінилося, оскільки для кожного параметру ми не налаштували конкретну фотографію, у нас буде тут 36 фоток, та не вказали конкретну ціну. Тепер, що ми повинні зробити? Ми повинні всі товари додати в конкретні категорії. Дії з товарами додати до категорії. Яка категорія? Це не кактуси. Зберегти. А ці 1, 2, 3, 4 штуці дії з товарами додати до категорії, це у нас кактуси. Зберегти. Опублікуємо сайт. Давайте клацаємо на кактуси. У нас є 4 позиції. Все те ж саме у нас буде при клікі на не кактус. Також є 4 позиції. Ось цю сторінку можна налаштувати. Що ми з вами зараз і зробимо. Лише тільки після того, як я подивлюся, походить ця позиція. Да, ця позиція, знизу також буде відтворюватися позиції, які також можуть вам сподобатися. Все, cool. Погнали тепер налаштовувати ці 2 сторінки. Щоб налаштувати ці сторінки, вони, як запам'ятати, завжди повертайтесь на саме початок, переходьте в редагування сторінки і шукайте, де всі ці сторінки знаходяться. Сторінки, але це належить до магазину, тоді відкриваємо цю вкладку «Сторінка категорії». Сторінка категорії, ось як буде виглядати ця сторінка. Тут будуть відображатися всі наші карточки товари, ми можемо їх налаштувати, показувати ціну, не показувати, кнопку, описи, а також лейбли. Що повинно бути при клікі? По-перше, ти можеш відредагувати назву цієї кнопки, зовнішній вигляд, а також додати іконку, якщо тобі це потрібно. Тут будуть відображатись під категорії, якщо ти їх створиш. У мене не буде підкатегорії, отже, я видаляю їх. Далі. У нас будуть хлібні крошки, це я не хочу, щоб вона відображалась. Я хочу, щоб в мене лише був написан продукт, я хочу, щоб в мене була назва моєї категорії, як тут. Назва моєї категорії, хлібні крошки та мої товари. З налаштунками сторінки категорії ми закінчили. Тепер ви також можете налаштувати сторінку самої карточки товару. Переходимо в магазини, сторінку товару. Мене все влаштовує, що мені пропонує, але я хочу, наприклад, до моєї карточки товару додати ще такий блок, як карта, або графік, наприклад, давайте графік зробимо. Цими діями хочу до тебе донести, що ви не є заручниками шаблонного варіанту. Ви можете кастомувати цю сторінку, як вам заманеться. Ти зробив все те, що стосується зовнішнього вигляду. Тепер все це треба якось налаштувати, чим ми зараз і займемося. Налаштування сайту, магазини, товари. Розуміємо, що таке категорії, ми розуміємо замовлення. Тут будуть фіксуватися всі замовлення, які будуть проводитися на твоєму сайті. Канали збуту. Що це мається на увазі? Ви можете синхронізувати ваші позиції з найбільшими маркетплейсами нашої країни, а також в соцмережах. Загальне. Глобальне сортування товарів. За імені, нові зверху, від дешевих до дорогих, від дорогих до дешевих. Далі, аналітика. Я вже сказав, якщо буде цікаво, я затрону цю тематику в подальших відосах. Відображення даних – це те, як буде відображатися ваша конкретна карточка товару. Валюта. Хочу, щоб в мене було в гривнях префікс, суфікс, префікс я не хочу. А далі, статус в наявності, немає в наявності – це те, що ви переводите на українську мову, якщо у вас сайт україномовний. Окей, кошик. Оформлення замовлення. Ви можете вказати мінімальну суму вашого замовлення. Поля у формі замовлення. Перейдемо до кошика, який також налаштовується. У нас буде вказана позиція, а також поля для вводу. Так ось ці поля для вводу налаштовуються, як це дивно не звучало, в налаштуваннях вашого сайту. І давайте подивимося. Ім'я. Так, потрібно. Емейл. Я не рекомендую використовувати емейл в формах заявках. Як я люблю називати, це вбивця конверсії. Якщо ви в подальшому не будете використовувати ваш емейл, то і не запитуйте його у вашого клієнта. Видавите. Да. Фон. Да.
хочу, але давайте все редагувати. Я наперед хочу розповісти, як це все переводити, якщо сайт у вас буде україномовний або російськомовний. Назва, пишете тут назву. Опис поля your name. Рекомендую робити тут заклик. Введіть ім'я. Також ви можете додавати тут поля. Але я рекомендую ім'я, телефон та коментарі. Платіжні системи доступні в корзині. Так, доступні. Я хочу, щоб в моєї корзині були не тільки поля для вводу, а і спосіб доставки та спосіб платежу. Налаштувати платіжні системи. Поки рано, бо ми не закінчили з всіма вкладками. Картка товару. Це все вам знайомо. Ми тут налаштовували ці лейбли. Пам'ятайте, зліва або справа та зовнішній вигляд. Сповіщення. Це інтеграція з соціальними мережами. Це те, куди будуть капати ваші заявки. Не тільки в замовлення, не дуже зручно завжди заходити до веброму і дивитися, які у вас там позиції куплені або ні. Не дивлячись навіть на те, що у вас буде оповіщення від самої платіжної системи, яку ми будемо налаштовувати, там буде оповіщення. Я хочу підключити Telegram. Переходимо до цього чат-боту. Я його вже підключав, отже, я рухаюсь на самий верх. Копіюю код і вставляю сюди ID чату. Підключити. Як тільки я підключу, у мене будуть заявки приходити в такому вигляді. Також ви можете підключити по аналогії Viber, KCRM, меседжер сповіщення та багато інших варіантів. Також ви можете продублювати, на яку почту будуть приходити ваші замовлення. Це дуже актуально, якщо багато менеджерів, і тут можна вказати декілька емейлів ваших менеджерів. Так, видалити магазин, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Опублікувати. Окей, з інтернет-магазином ми закінчили, з налаштуванням ми закінчуємо. Тепер давайте підключимо доставку та оплату. Я хочу налаштувати самовивіз із магазину, підключити. Заголовок у мене такий буде: самовивіз із магазину. Адреса Пушкіна 3, квартира 5. З урахуванням вартості доставки. Убираєте карточку, якщо у вас доставка буде безкоштовна. Або ви можете вказати ту вартість, яка буде додаватися автоматично. Ні, тут це не актуально, ми додамо це в кур'єрську доставку з урахуванням. Так, обираємо карточку, у нас це буде безкоштовно. І додамо адресу також, Ctrl-C. Наприклад, моделюємо ситуацію, що в мене є дві адреси, де можна забрати мій товар. Зберегти. Окей. Також я хочу, щоб у мене був один із спосіб доставки – це кур'єрська доставка. Підключити. Кур'єрська доставка з урахуванням вартості доставки 100, пускай буде гривень. У вас ще немає підключених способів оплати. Перейдіть до розділу платіжної системи, щоб підключити їх. Так, звичайно, як тільки ми підключимо платіжну систему, у нас буде фуричить і кур'єрська доставка. Зберегти. Поки ми це все зробили, і якщо я опублікую, перейду до корзини, ми бачимо, що в мене є кур'єрська доставка, яка буде 100 гривень. Як ти бачиш, вона автоматично у нас додається. Або самовивіз із магазину, де у нас є можливість вибрати адресу, і ця функція у нас буде безкоштовна. Тепер, мій друже, дуже важливо – це багатомовність. Якщо у вас сайт україномовний, або російськомовний, або іспанський чи японський, вам потрібно перейти в багатомовність і дивіться, скільки на нашому сайті є штук, які автоматично у нас прописуються. Не дуже зручно, якщо ми це будемо все переводити на українську мову. Що ми повинні зробити? Додати нову мову і указати: мій сайт написано наступною мовою. Українською. Та хочу, щоб в мене було також англійська. Додати. Окей, добре. Все, ми бачимо, що загально у нас все буде на українській мові, і також ваш магазин буде україномовний. Так, все. Переходимо до платіжної системи. У нас є дуже великий вибір платіжних систем, це фонді, також вручну, Монобанк, Вейфопей, Лікпей, PayPal, якісь з них німецькі, європейські, американські. Якщо ви працюєте здебільш на український ринок і не тільки, це дуже важливо, то я рекомендую це, що в фонді, Монобанк, PayPal,
Чому я не використовую PayPal? Бо якщо тобі, наприклад, приходить 100 баксів, то ці 100 баксів не по комерційному курсу капає на карточку, а по банківському курсу. Тобто там дуже ви багато чого втрачаєте. Якщо ви хочете пройти 7 кругів аду, тоді рекомендую вам підключити LinkPay. Це PrivatBank24. Це лише моя суб'єктивна думка. На практиці я підключав неодноразово і знаю, про що я кажу. Коротше кажучи, давайте виберемо фонді, оскільки в мене був досвід, там невеликий відсоток і найлегше його підключити. Додати. Все, що нам потрібно, це, звичайно, реєстрація в особистому кабінеті самому фонді. Сразу скажу, що люба платіжна система працює лише з ФОПовцями. Якщо ви не ФОП, заходьте в Дію, там пару кліків і ви вже ФОП. Як кажуть, щоб підключити ФОП, вам це потребує 2 хвилини, щоб закрити ФОП, це треба там пару неділь. Окей, нам треба секретний ключ, назва платіжної системи, мерчанта ID, сторінка для успішної плати та неуспішної плати. Що мається на увазі? Після успішної плати нас перекинуть на сторінку подяки. Так, переходимо в аккаунт фонді. І що нам треба зробити? Нам треба підключити мерчанта. Цей мерчанта налаштувати конкретно під наш сайт, щоб платіжна система розуміла, де буде проходити всі транзакції. Щоб створити цей мерчанта, вам не так багато і потрібно. Надати інформацію про компанію, назва компанії, телефон компанії, додати фінансові реквізити, що мається на увазі, це вам треба підкрутити карту, куди будуть приходити вам гроші, зарплатка. А також я рекомендую підгружати не особисту карту, а конкретно карту PrivatCluj. Що це таке, ви зрозумієте, коли будете відкривати ФОП. Це така ж пластикова карта, як і ваша універсальна, як в приваті чи в моно, але це конкретна та карточка, як правило, куди повинні нараховуватися всі платежі, пов'язані з вашим ФОПом. Потім ви повинні завантажити документи, виписка з єдиного державного реєстру, це коли ФОП відкриєте, отримаєте там паспортні дані, ІНН, ну все, коротше, стандартно. Підписуєте договір та активація. Ну, все це займає там хвилин 15. Я вже створив мерчант, та давайте його налаштую. Та вкладка технічні. Що ми маємо? Логотип вашої компанії. Завантажуєте логотип, він буде відображатися, коли клієнта перекине в платіжну систему. І що вам тут потрібно? ID мерчанта та ключ оплати. Копіюю ID мерчанта, ключ оплати, вставляю в Weblio. Секретний ключ. Назва фонді. Я так і хочу, щоб вона залишилося. Зберегти. Це все, що потрібно для підключення платіжної системи. А перш ніж опублікувати, давайте змінимо вартість, щоб я... Ну, неважно, я все рівно зараз оплачу, і воно мені повернеться на мою карту. Так, хочу кактус. І ось мій кактус за 2 гривні. Так, клацаю сюди. Подивився, окей, мене влаштовує, додав до корзини. І що ми маємо? У нас є платіжна система фонді, у нас є можливість кур'єрської доставки або самовивіз. Я хочу самовивіз, бо він безкоштовний. Це не клікабельний, або другий варіант – це оплата при отриманні. Ну, ми трішки пізніше так і підключимо. Ну, хочу протестувати фонді. Ордер мене перекидає на платіжну систему. Отже, ми все зробили вірно. 2 гривні. Окрім фонді, я також хочу створити варіантик вручну. Оплата при отриманні. А додати інструкцію до оплати, ну тут додати і нічого. Зберегти. Як мінімум тому, що у нас є один із способів доставки, як самовивіз. І остання крапка для створення інтернет-магазину – це створення сторінки подяки. Додати нову сторінку. А налаштування цієї сторінки – сторінка подяки. І обов'язково все посилання сторінки подяки. І тепер мені треба в налаштуванні сайту платіжної системи вказати це посилання, куди мене перенаправляє, якщо платіж був успішно пройдений. Налаштування фонді, налаштування, сторінка для успішної оплати, Ctrl-V. Ну і по такій же аналогії ви створюєте сторінку для неуспішної оплати. Зберегти, опублікувати. І нарешті давайте вже спробуємо щось купити. Добавити до корзини, перейти до корзини. Мені однією достатньо буде. Хочу зразу оформити оплату.
Так, окей, банковська карта або Google Pay. Так, підтвердження оплати, підтвердіть. Так, з другого разу, але в мене все вийшло. Так, мене перекинула на сторінка подяки, яку залишилося лише задизайнити. Ну, це вже дрібниці життя. В цьому тобі допоможе перше відео. І давайте, кстати, подивимося, як це відображається в моїй платіжній системі. Платежі. І є у мене платіж номер 1, платіж номер 2, платіж номер 3. Ну, коротше кажучи, трішечки затупив, я 2 рази неправильний СВВ ввів. Так, і ось ми бачимо, що платіж був успішний через Google Pay. Мало того, якщо я класну на нього, у мене буде більш детальніша інформація. А також ми можемо перейти на Weblio, інтернет-магазин, замовлення і побачити ті замовлення, які мають статус сплачено чи не сплачено. А я, як замовник, вказавши свою пошту, отримав таке повідомлення. Вы успешно совершили платеж через сервис в фонде на сайте Plant One. Почему на русском? Поскольку, переходя на платежку, я там прямо указав русским. Ціна, карта, т.д. і т.п. Ось, мій друже, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Я дуже сподіваюся, що воно було ефективним для тебе, корисним. Я бажаю великої конверсії твоїм сайтам. Нічого важкого тут немає. Я можу помилятися, але все прям по полочкам в цьому відео я розклав. І якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі вдячний.